Чинчевий пішов із керівника в свій час, от ви там повинні пам'ятати, молодь може не пам'ятає, пішов з керівника водоканалу на Київ, коли наш представник очолив Київ з області, я маю на увазі Попов, стало питання, хто повинен очолити Полтавський водоканал. Я можу привідкрити тайну, так скажемо, ну, кадрових призначень владі і так далі, і так далі. Можна рухатися отаким чином, як сьогодні робиться. Під видом демократичної форми, а конкурс це ж є демократична форма, да? Ми бачимо, як знівельовані всі демократичні і фахові речі в цьому конкурсі, як протягується кандидатура потрібної людини, а все інше, ігнорується. Так от тоді ми послухали колектив, поїхали туди, зібрали людей і призначили Критовича, який почав роботу в водоканалі із інженера, потім був там десь якимсь майстром, потім головним інженером, а потім, був заступником, а потім став керівником. Це нормальний, фаховий і класичний підхід до призначення керівника. Людина, яка щось розуміє, знає, а саме головне, підтримана колективом, повинна очолювати. І цю людину просто беруть на пустому місці, не маючи до нього ніяких претензій, придумують щось і звільняють. Як на мене, то це злочин проти громади. Як на мене, це можна називати і більш різкими словами і так далі, ці дії. І вони повинні колись мати оцінку. Цей чоловік очолював теплові якісь там, і в нього було підпорядкування, щоб ви розуміли, декілька тисяч людей. Оцей Воротінцев. У Донецькій області. Це в тій області, де в нього підпорядкування було 21 місто, як мені сказали. 21 місто, підрозділи теплоенерго, це навіть пів Донецької області. Але він сьогодні пенсіонер. 4 роки не займався, чи Олександр Васильович? Мінутку. Давай, ми ж не на мітинг. Але він уже пенсіонер. Ми беремо енергійну, молоду людину, знімаємо з посади. І навіть суперфахівця, пенсіонера, протягуємо на цю посаду. Для мене такі рішення є зрозумілими, для мене, так скажемо, нинішнє керівництво, так скажемо, просто не існує в своїй фаховій, так скажемо, відповідності. І ще, ви як до депутата обласної ради, зараз, коли виноситься питання на сесію, створення комісії робиться особисто головою облради. Тобто співпраці, наскільки я бачу, депутатських комісій і з головою обласної ради немає ніякої, тому що він не радить за безпрофільними комісіями, стосовно питань, які касаються, а особисто приймається. Як ви відносите до того, що ігноруються, навіть коли на профільних комісіях питання якесь не підтримується, він все одно через сесію на власний рахунок все виносить. І не озвучує на сесії, що комісія не підтримала. Рішення комісії зовсім таке, здається, враження, що їх взагалі не існує, їхні думки не існує. А все почалося із великого залу обласної ради. От там і шукайте всі відповіді. Ну що я можу сказати? Ну понятно, що це ігнорування елементарних, так скажемо, процедурних речей. Але депутати це, як то кажуть на російській мові, хлібають за обі щеки. Ну а що ти зробиш? А ви що, не бачили радикальну складову? Чи фракцію радикальної партії в обласній раді. А які потоки верблюжої слюни вони ізвергали, коли хотіли отримати Полтава фарм. А? Я ж ззаді сижу там біля вас, на останньому ряду, з одного боку сквозняк дує, коли двері відкривають, а з іншого боку все видно. Розумієте?
Ну, погано не можна все коментувати, бо камера надо мною стоїть. І мені дзвонять друзі, кажуть, ти б менше там балакав, тому що все чуть, що ти балакаєш. Тому, ну що тут можна коментувати? От і все. Розторговка, розторговка і так скажемо, отака все. Це сьогодні стало повсякденним життям, в тому числі Полтавської обласної ради. Да, будь ласка. Пане Васильовичу, я хотів запитати, порівняйте, будь ласка, ситуацію в регіоні після першого Майдану, після, скажімо, другого, і чому показники так просіли по регіону? І друге питання, чи дійсно ймовірність створення в Полтаві міжнародного аеропорту? Чи це реальність, чи це якась фікція? Дякую. Ну, почнемо з другого, з аеропорту. Понятно, що це сьогодні проблема, яка тягнеться вже десятиліттями. Але з моєї точки зору, якщо ми самодостатній регіон, а ми таким є, якщо ж взяти об'єктивно подивитися економічні показники і економічний потенціал Полтавської області, то ми в п'ятірці самих економічно розвинених територій України. То не мати аеропорту, це так скажемо, ставати у ряд, так скажемо, ну, аутсайдерів. Тому всі ці роки ми намагалися підтримувати в робочому стані ту інфраструктуру, яка залишилася від попередників. Були роки, коли практично в Україні залишалися тільки 3-4 аеропорти діючих, а всі обласні розворовувались, розбиралися. Поїдьте подивіться на такий точно аеровокзал в Сумах або в інших обласних центрах, подібних Полтавському обласному центру. Ми це намагалися зберігати, і це нам вдавалося. Понятно, що в обласній раді нема сьогодні такого об'єму бюджетних коштів, щоб можна було ну, там, провести реконструкцію посадкової смуги, вона потребує ремонту, аеровокзалу там, і так далі. Але зберегти і отримати, колись був статус міжнародного, там є певні процедури, для цього треба закупити обладнання, для цього треба зробити певні дії зовнішні, огородити аеропорт, підремонтувати смугу і так далі. Отримати сертифікат міжнародного аеропорту – це по силам Полтавської області. І я думаю, що на це треба спокійно покладати зусилля нинішньої влади. Сьогодні чергове таке, ну, як кажуть на російській мові, возбуждення центральної влади по поводу аеропортів. Ви ж пам'ятаєте, що були такі моменти, коли віддали на області, уряд віддав, потім при Юлі Тимошенко закукарікали, що та ні, ви давайте вертайте нам назад, і ми будемо їх розвивати. Я сказав, це нічим не кінчиться, ми нічого віддавати не будемо, воно в обласній комунальній власності, поки будемо зберігати. Тепер новий виток, тепер кажуть, що ми будемо фінансувати або інвестувати в обласні аеропорти. Той, хто подасть проекти, той, хто пробіжить певний час за свої гроші, може отримати державне фінансування. Тому що якщо ми цивілізована країна, то понятно, що такий рівень ми повинні мати на територіях аеропорти не тільки для пасажирських перевезень і не стільки, а для того, щоб там можна було задіяти і певні грузові потоки і так далі, і так далі. Понятно, що сьогодні не час і державі не та історія. Але сьогодні просто треба цей шлях проходити спокійно, розказувати депутатам, приймати рішення. Якщо треба проєкт зробити, ну давайте виділимо гроші на проєкт, щоб він був, щоб він лежав там, щоб ми були серед тих, хто серйозним, з ким можна розмовляти. Оцим шляхом треба рухатися. Сам аеропорт зберігати. Якщо є можливості і знайдуться гроші, треба зробити все, щоб там був відновлений міжнародний сертифікат. Щоб навіть коли треба врятувати людину, колись я особисто був причетний до цього, і в мене біда була в сім'ї, то прилітав самоліт, ми знайшли просто можливість, значить, в Харків забирав хворого, так скажемо. Навіть для цього треба, щоб був сертифікат. Коли прилетить невеличкий самоліт і допоможе полтавцям, якщо буде така потреба.
інші грузові речі, значить, можна це робити. 140 гектарів дає можливість, якщо рухатися далі і з перспективою, там можна робити хаб грузовий. Понятно, що ми знаходимося в центрі, і сьогодні людям економічно вигідніше доїхати на поїзді, доїхати на автобусі в Київ, Харків, Дніпропетровськ, ніж платити квиток по нинішнім цінам. Тому і нема сьогодні рейсів, розумієте? Але ж треба розраховувати на те, що ми будемо рухатися вперед, а не до занепаду повного. Тому таке моє відношення до проблеми аеропорту. Але кукарікати на кожному перепереду, що ми тут за пазуху заткнемо, і ми тут зробимо рай і так далі на рівні Полтавського аеропорту, я думаю, що це сьогодні не гідно владних людей і тих, хто серйозно повинен відповідати. А перше питання у вас було. Ну, той, хто після Майдану приходив, як на мене, що після першого, після другого, серйозно друга не відрізнялися. Після першого Майдану, коли я сказав, ну що ж, спасіба, ми пішли, коли Ющенко став президентом, да? Прийшов Бульба Степан Степанович, і до нього вистроїлась черга за посадами від прийомної на шостому поверсі до ліфта, знаєте, центрально. Всі стояли, значить, і коли такий ще анекдот ходив, покійний вже сьогодні перший заступник Василь Григорович Поломарчук, був першим заступником, вів весь промисловий блок, а Володимир Вікторович, мій соратник ще з давніх часів, Оніщенко, був заступником, керівником апарату обласної адміністрації в 2004 році. І Василь Григорович такий чоловік був відповідальний, він займався господарством весь час, ну як Животенко у нас займався всім цими речами в другу каденцію. І тут уже все, нас уже вигнали. А Ганіщенко раніше було там проплачено, завозив нові меблі в кабінет. Стоїть очередь за посадами до нового губернатора, а Ганіщенко меблі завозив в кабінет. Прибігав Паламарчук, до кого прибігав, і каже, може ви щось знаєте, як так може бути? Нас уже вигнали, а Ганіщенко меблі завозив в кабінет. Ну я це так, це таке, ну типа як... для розрядки. Тому той, хто приходив і тоді, і сьогодні, вони з трудом розуміли, що тут почом, і думали, що це вони схопили Бога за бороду. Повноваження голови обласної державної адміністрації, або як його називають в народі, губернатора, це на 90% відповідальність і на 10% можливості. Так в нашій державі вибудована сьогодні виконавча гілка влади. Тому голова обласної державної адміністрації відповідає за все, що відбувається на території, а для того, щоб забезпечити виконання функцій виконавчих, у нього є всього-навсього 10% можливостей, щоб ви просто розуміли. І це мистецтво управління в тому, щоб знайти оцей баланс, не маючи адміністративних важелів впливу, організувати людей, можливості, керівників підприємств для того, щоб забезпечувати функціонування і забезпечувати ті потреби, за які він відповідає перед громадою, перед людьми. Ну, я сьогодні не буду говорити про пісні речі, які сьогодні, вроді як не модно, ті, які сьогодні так забули, затюкали. Ви ж розумієте, що так сталося ще з радянських часів, що, ну, може на 70, а може і більше відсотків наша економіка була зорієнтована на республіки бувшого Радянського Союзу, якщо сказати чесно, то на Російську Федерацію. От і все. 10500 грузових вагонів у 2012 році випустив Крюківський машинно-вагонобудівний завод. Це був флагман транспортного машинобудування всього Радянського Союзу. Вагони випускалися в Крюкові, вагони випускалися на Уралмашзаводі,
ну, ще на 2-3 підприємствах всього бувшого Радянського Союзу. Так от, в 2012 році нам вдалося продати, понятно, що левова частка цих вагонів пішла в Казахстан, ну, в Росію, потім в Казахстан і так далі. 10 500 вагонів. Візьміть статистику, подивіться, скільки випустив Грюківський вагонобудівний завод в 15-му, 16-му або 14-му роках грузових полувагонів. У нього там лінійка своїх, ну, продукції велика, там різні вагони вони випускають, але самий ходовий – це відкритий полувагон. От скільки випустив цей завод і чому він, так скажімо, скотився взагалі вже до сотні, по-моєму, в 2014 році було декілька сотень вагонів, які були випущені. От і все. Тому треба це розуміти. І за один рік, ну так, да, певні активісти сьогодні скажуть, ну давайте ми цей вузол розрубаємо. Але тільки потім ми повинні розуміти, що нового побудувати і нових ринків збуту з цієї продукції, яка в нас сьогодні традиційно є, ми просто не отримаємо. Ну а то вже інша історія. Вся біда бувшого президента в тому, що він зірвав стоп-кран у Вільнюсі. Пам'ятаєте цю історію? А до цього півроку гнав усіх таких, як ми, і вже з ними в Києві, всіх економістів, усіх оцих, значить, всі рупори кричали за угоду про асоціацію, про євроінтеграцію. А потім взяли і зірвали на повному ходу стоп-кран цього поїзда. Так розумні люди не роблять. Це все одно, що на повному ходу взяти і зірвати, і під откос пустити цей поїзд. Ну, я вже не кажу про те, що на останньому етапі свого керівництва він допустив до влади молоду команду, як її називають, як це було, молоду команду, які просто зірвалися з цепу і пішли. Але я сьогодні бачу через декілька років, що нинішня команда, її непонятно яким словом можна і назвати, вроді за неї нема ніякого такого обідної назви, але вона сьогодні творить речі, які можна сказати, що вони, порівнюючи з тими, вони є як мінімум в квадраті, якщо не в кубі. От і все. Так, ага, давайте. Ти нас під різними ракурсами, я дивлюсь, береш. Ваша партія протягом року голосувала, приймала рішення разом з Совістю України та БПП. Скажіть, за які рішення вам особисто прикро або соромно? Ну, є речі, які сьогодні, ну, наприклад, я це говорив меру минулу каденцію, тоді, коли я очолював адміністрацію, що не можна перетворювати Полтаву у ринок, а якщо казати чесно, в базар. І тоді, коли міська влада і в минулу каденцію ставила попереду всіх інших своїх завдань, тільки речі, пов'язані із розвитком або перерозподілом, пам'ятаєте, цієї базарної теми, коли то забирали на міську власність ринки Полтави, потім віддавали в приватні руки, тому що розуміли, що ефективно управляти з позиції комунальної контори, ну, життя показує, що це неефективно. Тому, в принципі, ми поставили ребром питання перед Новим роком повернення мораторію на виділення землі під мафи, так звані, або під кіоски, під оці всі речі, які приймаються, вроді як під таким добрим знаком, що там появляються додаткові робочі місця, що там люди можуть заробляти копійку, ну, ви ж розумієте, да? Тому ми поставили питання, що ми більше не будемо голосувати за рішення, які ну, за такі рішення по прийняттю рішень, тим більше, що
речі, які стосуються центру міста, знакових площ, взагалі, на наш погляд, недопустимо перетворювати у торгові ряди у вигляді тимчасових споруд. В якийсь момент нас розуміли, але по великому рахунку до сьогоднішнього дня мораторій не повернутий. На кожну сесію виноситься питання щодо певної кількості рішень по виділенню оцих речей. Це, на мій погляд, зло, яке призведе, так скажемо, до перетворення Полтави на такий Шанхай з усіма мінусами оцих всіх тимчасових споруд. Ні, ми можемо аналізувати, дивитися ті рішення, щоб ви просто ж розуміли. Сьогодні є бачення стратегічних підходів. Щоб розблокувати роботу, треба приймати рішення, треба об'єднуватись навколо центру і рухатися. Тому що якщо ж нічого не приймати, ну так як пропагували на початку деякі фракції, які представляли, ну і та ж Самопоміч, і та ж Свобода, я нічого не маю проти тих молодих людей, але така позиція, вона не є конструктивною, на мій погляд. Хтось ще хотів питання? Але якраз згадали ви представників опозиції, скажіть, будь ласка, з вашим виходом з широкої коаліції, так званої, в принципі, опозиція більш місяця тому заявила про об'єднання всіх сил, три фракції, СДП, Самопоміч і Свобода об'єдналися, щоб написати про вступити в позачергову сесію, зараз висвітлювала СПК сесію, цю. Вони з'явилося те, що сили їхні об'єднуються. Будь ласка, ви думаєте, чи перспективне є об'єднання опозиції міські? Чи будете ви підтримувати рішення МСІ? Значить, ми не будемо об'єднуватися раді об'єднання. Ну, просто раді об'єднання, об'єднуватися, ми вважаємо, це шкідлива історія. Ну, наприклад, оце питання, на якому так піариться соціал-демократична, червонопрапорна сьогодні партія, Капліна і так далі. Там же є певні юридичні речі. Понятно, що треба підтримати підприємців. Понятно, що треба б знайти алгоритм, як понизити оцей внесок, да, який вони роблять. Але просто, значить, на цьому от піариться. Ну, це не наш шлях. Розумієте? Я вам просто як приклад розповідаю, що тому навколо таких речей об'єднуватися, ну, ви мене вибачте. Ну, навіщо? Це працює, да, може в якихось популістських речах, якась кількість підприємців, значить, ну, скажете, диви, молодці, нас підтримали. Але по великому рахунку, це так скажемо, це чисто популістські речі. Тому, як відкритий бюджет, відкритий бюджет, ну, ми подивимося. Все те, що працює нормально, ми це будемо підтримувати. Ніхто не збирається займати позицію, тому що ми, вроді як, то ми проти всього, чи як там, яка приказка є. Да. Ми таку позицію не займаємося, ніколи її не займали. От. І це пропонували нашим партнерам, в тому числі в міській раді, але не тільки в міській раді, і в обласній раді така точна історія, розумієте? Ось зараз нова мутка в обласній раді. Деякі експонати вирішили переобрати голову бюджетної комісії в обласній раді. Ну, так їм здумалося. Ми повинні бути першими, хто, ну, якби так от, знаєте, з такої позиції, хто б підіграв у цій всій історії. Чому? Тому що, вроді, як нас кинули в свій час, не дали ні одної комісії і так далі, да? Ну, от сьогодні, значить, і це опять провладна, опять представники солідарності. От у них закипів смалець в голові, і вони рішили, що та давайте чоловіка, він не такий. Він не так балакає, він не так чита. І взагалі, значить, що це таке? В нього, значить, те саме, не такий розріз очей. Давайте ми його замінимо. Хоча він із відродження, в них аж двоє голів комісії.
От що ми повинні були з Пархоменком робити, що нам казати, нашим депутатам казати? Побігли збирати підписи у членів бюджетної комісії. Підпишіться, що не такий голова, і ми тут... І напідписували, що тільки двоє осталось, я ще хтось не підписав. Я їх питаю, а ви назовіть нову кандидатуру, кого ж ви хочете? Вони кажуть, та ну ви ж знаєте, одна звісна дама. Я кажу, а в мене є кандидатура Валета, не менш звісного. Поэтому, оце, щоб ви розуміли, такий рівень сьогодні відносин, такий рівень депутатів. І ми хочемо, щоб ці люди мислили в інтересах громади. Ще можна до питання. Ну, щоб ви просто розуміли, тут є два моменти, я б хотів би в двох напрямках відповісти. Понятно, що коли ми кажемо, що є син Олега Білоножка, і він, оказується, будівничий, і він будує, і так далі, і так далі. Коли це подається як негатив, я цього не розумію. Але на місці б Олега Білоножка, я б подумав, чи треба, щоб добре ім'я Олега Білоножка полоскалося в оцій зв'язці, розумієте? Ну хай син займається. Але не треба лобіювати інтереси сина. Не треба, поки ти депутат. Кінчиться депутатство, тоді да. А щодо там багатоповерхівки чи ні, значить, ну, я вам повинен сказати, що в Полтаві ще маса можливостей, і якщо хтось буде вкладати гроші і будувати якісь речі, які будуть потім слугувати і як житло, і як бізнесова нерухомість, то треба це підтримувати. Ну то що, на цій мажорі, ну, будь ласка. А ви говорите, що узурпація, наприклад, в міській раді полягає в тому, що депутати лобіюють свої інтереси. Ну, ви не можете, ви не можете сказати про фінансові потоки, там, дерибан бюджету, це не до вас питання, розумію. А рідні міста за цей час свої інтереси лобіювали в міській раді? Щоб ви розуміли, в міську раду депутати зайшли по партійним спискам, але кожен із них завойовував голоси на якомусь окрузі. Тих округів 42 по місті Полтаві. Тобто він йшов туди до людей, де він або живе, або де він має певний авторитет. Він їм, значить, їхні проблеми певні брав і обіцяв на виконання. Чи то заасфальтувати вулицю, чи то відремонтувати там криші будинків і так далі, і так далі, і так далі. Понятно, що нормальна позиція сьогодні депутата – відстоювати ці інтереси. Розумієте? Коли ви казали про окупацію, ви конкретно казали, вони будують свої особисті інтереси, не своїх виборців. Ну, це я вам відкрив ще одну таємницю. Просто сьогодні представники отієї фракції, про яку я сказав, сьогодні нам закидають, що ми, виясняється, що ми, пішовши на найтяжчий участок роботи, на цьому заробляємо політичні дивіденди. І наш Чепурко і Бойко на мусорки своїми діями заробляють авторитет рідного міста, і це несправедливо. Хоча ви ж розумієте, що заробити авторитет на мусорки поки що проблематично, бо там сьогодні нема можливості кардинально щось змінити.
І це тоді, коли ми кожен день бачимо, що роблячи добру справу, понятно, що відстоюючи інтереси свого там округу, своїх виборців, депутати від БПП до крові під ногтями, значить, лізуть на всі телевізори, на всі сайти і розповідають, як вони з командою Андрія Матковського перетворюють на рай життя їхніх виборців у Київському і в частині якого району? Шевченківський. Ну я про це, розумієте? Я зрозумів. Коли ти сьогодні нагло і безсоромно, так сказати, на цьому піаришся і закидаєш поруч стоячим, значить, подібні речі, ну це як мінімум свинство. Ну інтереси ж можуть бути різні, наприклад, там кіоск поставити партійця або наближено. Ну, у вас є можливість, це ж відкрита інформація. Я її не аналізував, але при бажанні, якщо у вас ви цим зацікавитесь, ви можете підняти всі рішення і побачити, хто ж стоїть за тими рішеннями. І для кого ті кіоски там приймалися і так далі. Просто це не до мене, я вам чесно кажу, я не займався і не рахував, скільки депутатів від якої фракції пролобіювали свої кіоски. Ну то що, рухаємо далі. Життя продовжується. Дякую, до нових зустрічей.